Телеканал КРТ представляє. Головний фейк у нас, якщо ми кажемо про фейки в цій галузі, так, це надзвичайна ситуація, це епідемія коронавірусу. Принаймні, під великим питанням у нас, ну от як на мене, епідемія. Поясню, чому. Епідемія коронавірусу, легко сказати, але саме епідемія коронавірусу могла б стати підставою по закону для введення надзвичайного стану. У нас є світова пандемія по світу, але нагадаю шановним нашим міністрам, що у нас з 81-го року світова пандемія ВІЛ-інфекції. І скільки у нас ВІЛ-інфікованих в країні? Ну, чомусь, мені здається, більше, ніж 500 людей. Тоді чому ми постійно не живемо в умовах надзвичайної ситуації? Пані Юля от зараз повідомила цифру, я просто жах не знав, 11 тисяч хворих на туберкульоз лише в місті Києві. І для порівняння 500 хворих на коронавірус – це на сьогоднішній день. На день введення надзвичайної ситуації їх було 100, нагадаю. По всій країні, не лише по місту Києву. Це до чого? Проблема є. Але для чого вводилася надзвичайна ситуація як головний фейк? Так? Бо під надзвичайну ситуацію легше просити допомогу, під неї легше списувати якісь проблеми в галузі охорони здоров'я, під неї легше приймати закони, знову ж таки, потрібні, тому що ввели надзвичайну ситуацію. Слухаючи людей розумних і того ж пана Ємця, який не піддавався цій істерії, ми розуміємо, що так, треба, потрібен карантин. Але не потрібна істерія навколо карантину, не потрібен, напевно, такий карантин, як у нас запровадили, бо такого карантину ми собі не можемо економічно дозволити. Так, потрібні якісь захисні заходи, потрібні маски. Але якщо ми читаємо роз'яснення на сайті Міністерство охорони здоров'я, ще не замінили після пана Ємця, то там написано, здоровій людині маска не потрібна. Тобто, якщо я не кашлюю зараз, то мені не потрібна маска у спілкуванні з вами. Не потрібна, не просто не рекомендується. Офіційно написано, не потрібна. Що у нас київська влада робить? Комісія по ліквідації наслідків ЧС. Вони пишуть, що без маски заходити до магазину не можна. Я сам потрапив в таку ситуацію, приходжу до магазину, не можна. Я кажу, дайте я куплю маску, бо я не маю можливості її купити, я замовив новою поштою. Що ще не отримав. Вибачте, не можна. Це там певний... Можливо, у когось черги можна Тому головний ворог – це істерія, посіяна владою, якій це потрібно. Ми вчора всі, вся країна стали свідками того, для чого, власне, для влади. Я не кажу ще раз, що карантин не потрібен або заходи не потрібні. Але саме владі нашій державній, для чого була потрібен такий жорсткий карантин, ми всі побачили. Це вже один життєво важливий закон, як сказав президент. Я спеціально отак роблю, наголошую на цьому. Земля проголосована і на наступному тижні буде проголосовано наступний життєво важливий закон про банки. Суть цього закону – заборонити відновлення платоспроможності банку, навіть якщо було визнано в судовому порядку незаконними дії Національного банку з його визнання неплатоспроможним або ліквідації. Тобто потрібен спеціальний закон, щоб представників Національного банку України не притягнули до кримінальної відповідальності. Так, так. Тобто, щоб не можна було взагалі навіть в судовому порядку повернути платоспроможність банку, якому... неправомірно Нацбанк, який визнав неплатоспроможним. Оце, на думку президента, є два найважливіших сьогодні законопроекти. От я щось думаю, коли у нас проголосують другий законопроект, то коронавірус піде на спад. От. І цифри та істерії по світу, яка чому так відрізняється в різних країнах, то тієї ж самої Європи. Німеччина, Італія – один підхід, Білорусь – друга, Росія – третій, Швеція – четвертий. До останнього країна з істерією бореться, не запроваджує глобальний тотальний карантин, незважаючи на там, поради європейських друзів. От. Чому? Тому що десь голос розуму говорить і об'єктивно, так? А десь людям під шумок карантину треба щось зробити. В тій же Італії, я не знаю, кому вірити в цьому питанні, але інші джерела говорять про те, що рівень смертності не збільшився порівняно з березнем минулого року. Збільшився рівень смертності від коронавірусу. Чому? Тому що всі, хто помирає і в кого знайдено коронавірус, записують смерть від коронавірусу, незважаючи на те, що людина 20 років страждала на діабет або страждала на іншу хронічну хворобу. І
Якщо раніше її записували причину смерті за наявності хронічної хвороби, саме цю хронічну хворобу, бо вірусів у нас у кожного можна ще штамів 10 знайти, зараз записують коронавірус. От звідси народжується статистика. В Італії своя статистика, в Швеції своя, там у нас своя. Зрозуміло.